партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 4 серпня 1492 року у пошуках найкоротшого морського шляху до Індії Христофор Колумб розпочав свою експедицію. А цього ж дня, але у 1934 році на Криворіж Сталі була запущена перша доменна піч. Про те, якою буде погода 4 серпня на Тернопільщині, ми дізнаємось уже за мить. Доброго дня, мене звати Остап. Сьогодні я вам зачитаю погоду на 4 серпня по області. По області буде мінлива хмарність, без опадів, парасольки можна не брати. Температура повітря вночі десь 15 градусів тепла, день 24-29 градусів тепла. Привіт передаю всім фанатам Тернопільської Ниви. Бажаю приходити почастіше на стадіон. Прогноз погоди на 4 серпня по місту. Мінлива хмарність, без опадів, температура повітря вночі 11-13 градусів тепла, в день 25-27 градусів тепла. 4 серпня вшановують пам'ять святої рівноапостольної мироносиці Марії Магдалини. Спостерігаючи за погодою, люди помітили, якщо цього дня гроза, то буде багато сіна. Я ж прощаючись, бажаю вам гарного настрою і лише сприятливої погоди. Побачимось! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.